З 10 листопада, коли відбулось окреме засідання уряду, присвячене безпеці дорожнього руху, в Україні розпочалась масштабна кампанія по боротьбі з водіями-правопорушниками. Такі дії, зі слів прем'єр-міністра, зумовлені жахливою статистикою смертності на українських дорогах. Кожен день, шановні друзі, кожен день від дорожньо-транспортних пригод гине 8 людей. Кожен день від дорожньо-транспортних пригод травмовано 92 особи. Результатом засідання стало погодження запропонованих Міністерством внутрішніх справ України змін до правил дорожнього руху, про які відразу ж в соціальній мережі повідомив Володимир Гройсман. На засіданні уряду ми погодили запропоновані МВС України зміни до ПДР. Суттєве підвищення штрафів за порушення ПДР та зміни у порядку видачі водійських посвідчень. Ми готові зробити все, щоб знизити катастрофічно велику смертність на дорогах. Вважаю, кожен, хто сідає за кермо, має відчувати відповідальність за свої дії. Першою важливою зміною, яка зачепить усіх без винятку водіїв, стане обмеження швидкості в населених пунктах. Кабінет міністрів України пропонує внести зміни в правила дорожнього руху. Зокрема, в частині допустимої швидкості транспортних засобів у населених пунктах, зменшивши її з 60 км за годину до 50. В такий спосіб урядовці сподіваються зменшити кількість дорожньо-транспортних пригод, зокрема й серед пішоходів. Як зазначив під час засідання Кабміну міністр внутрішніх справ, сьогодні при 60 км за годину зупинний шлях автомобіля становить 55 метрів та несе летальні наслідки для пішохода на дорозі. Зі швидкістю 50 км зупинний шлях становитиме 40 метрів, що у свою чергу знизить ризики смертності на 20%. Як розповідають в управлінні патрульної поліції, перевищення швидкості є однією з головних причин ДТП. За звітний період від 1 січня по теперішній час на даний момент наш вже зареєстровано 1124 ДТП, з яких 213 – це ДТП з потерпілими. В тих ДТП з потерпілими, на жаль, 17 осіб, які були учасниками тих ДТП, загинули. Також 254 особи отримали різні ушкодження різного виду. На жаль, сьогодні зупинити водія, який перевищує допустиму швидкість, практично неможливо, кажуть патрульні. Це пов'язано із відсутністю необхідних технічних засобів, які б вимірювали швидкість руху автомобіля. Тож довести, що транспортний засіб перевищував швидкість, практично неможливо. А отже, й нема підстав його зупинки, констатують в патрульній поліції. На даний момент у нас немає будь-якого пристрою для вимірювання швидкості сертифікованого. Така проблема. Чому? Тому що близько 19% ДТП саме з тої причини, що немає ніякої відповідальності. Відповідальність, якби вона є, в Кодексі України про адміністративні правопорушення вона визначена, але ми її задокументувати не можемо. Тому надіємося, що з січня наступного року будемо мати таку можливість і ефективно будемо мати змогу впливати на ДТП і убезпечити наших водіїв, наших всіх учасників дорожнього руху. Та навіть зменшення допустимої швидкості реальних результатів не дасть, кажуть як водії, так і пішоходи. Адже хто її порушував, той навіть зі змінами в правилах дорожнього руху продовжуватиме це робити. І в цій ситуації брати приклад з Європи, де вже давно запроваджена швидкість 50 км за годину, не потрібно. Там ці правила мають необхідне технічне підтвердження і все відразу фіксується. Я сам теж шоферу, ви розумієте, обмежить до 50, буде більше машину, більше затору. Хто не додержувався правил і не буде ся додержуватися. Моя така думка, лічна моя. Я думаю, що все йде до того, тому що кількість машин в городі зростає. Будуть такі пробки, що вже будемо їхати не 50, а 20. Тобто воно само рішиться. Кількість машин і так в городі перевищена. Ситуація кардинально не зміниться, зовсім нічого не зміниться. Просто це буде ще один з приводів якось штрафувати, а у нас дивіться, які дороги, що і так страшно і 50, і 60 їздити. А для гонщиків, які тобто, не мають ніяких поняття зеленого, понаганять машин, то це воно їм буде до лампочки, як і зараз. Зараз є обмеження 60, його одні люди принципово дотримуються, інші тобто, не дотримуються. Я думаю, що це нічого не змінить. От так, як в Європі зробили 50, то там скрізь кругом камери, радари, і це якось фіксується і контролюється.
Передбачається і зміна системи штрафів за адміністративні правопорушення. Штрафні санкції повинні збільшитися в десятки разів. До прикладу, якщо сьогодні за перевищення швидкості передбачений штраф у розмірі 510 гривень, то у новій редакції його пропонують збільшити до 3400 гривень. Щодо кримінальної відповідальності, то передбачені статті носитимуть більш суворе покарання. Зокрема, це стосується спричинення ДТП в стані алкогольного чи іншого сп'яніння, результатом якого стане позбавлення волі до 12 років, в залежності від ступеня тяжкості злочину. Такі зміни до правил дорожнього руху Закарпаття здебільшого вітають. Кажуть, ситуація на дорогах не надто втішна. А тому саме строге покарання для винуватця, можливо, і принесе бажаний результат. Ще більше треба, аби бачили, що люди ходять нормально, а вони як їдуть. Це неможливо, як вони їздять. А особливо ці на іноземних номерах. Я їздила до дочки в Канаду, коли ми їхали на машині. Було зупинки, не було ніде, не видно нікого. Я кажу, чого ти зупиняєшся? А дивися, мама, стоїть стоп і стоїть знак. Якщо пішохідний перехід, є пішоходи, немає пішоходів, все рівно треба зупинятися. Якщо я не зупинилася, 150 доларів штраф. І вона стала, постояла, так поїхала. А у нас, підстаньте на пішохідний перехід, якщо вас пропустять. Я вважаю, що то не допоможе. Хто нарушає, той знає, що в нього в кармані є гроші. Збив чоловіка, посадили, забрали все його майно, віддали тим, хто пострадав. І на тому що. Я руками і ногами за. Тому що вже так ганяють, навіть по остановках сяди, що нереально. Можливо, то щось поможе, бо аварії у нас стільки, що кошмар, далі не вижити. Так що я за. Слідкувати ж за дотриманням правил дорожнього руху, крім патрульної та дорожньої поліції, будуть фото та відеокамери, розміщені на українських дорогах. Щоправда, сьогодні повноцінна робота системи фото та відеофіксації порушень тільки на початковому етапі та ще далеко до завершення. Нововведення стосуватимуться також водіїв-новачків. Зокрема, для них влада передбачає видавати посвідчення водія терміном на 2 роки з можливістю його продовження до 30 років. Складати іспит для довготривалого посвідчення не потрібно. Однак це стосуватиметься тільки тих водіїв, які впродовж перших 2 років не вчинили 3 і більше адміністративних правопорушень у сфері безпеки дорожнього руху. В іншому випадку особа змушена знову складати іспит. Більшість всіх нововведень вже давно працюють в країнах ЄС та США. І що найголовніше, зменшують кількість автопригод на дорогах. Чи матиме це успіх на українських дорогах, покаже час.